16 січня спільним рішенням студентського парламенту та профспілкової організації університету в присутності ректора Національного університету кораблебудування імені адмірала Макарова Сергія Сергійовича Ришкова було вирішено питання по забезпеченню житлом заступника командира батальйону Святий Миколай лейтенанта Панфілова Сергія. В присутності громадськості університету ректор НУК урочисто вручив ключі від житла лейтенанту Панфілову, з яким було підписано договір на проживання. Ми пишаємось нашими героями, бажаємо Сергію залишатись таким же мужнім, захищаючи вітчизну у зоні АТО, та скорішого повернення додому здоровим та неушкодженим.